Місяць лише розпочався, проте економісти вже висловлюють стриманий оптимізм. Грудень може стати початком відновлення американської економіки. У середу фондові ринки США закрилися зі зростанням на 490 пунктів. Всередині США є декілька підстав для оптимізму. На 10,4% зросли продажі нерухомості. Причому збільшення зафіксовано практично у всіх регіонах країни. Також повідомляється, що у листопаді приватні компанії прийняли на роботу 206 тисяч нових робітників. У місті Санта-Крузу, Каліфорнії, учасники протестів «Захопив Уолл-стріт» захопили порожню будівлю колишнього банку. Демонстранти забарикадувались всередині будівлі та оприлюднили комюніке, в якому заявляють, що захопили будівлю в якості компенсації за лиху, якого багатії завдають найбіднішим американцям. Будівля належить одному з найбільших банків США – Wells Fargo і не використовується вже 3 роки. Жінці, яка першою відкрито звинуватила республіканського кандидата у президенти США Германа Кейна у сексуальних домаганнях, вручили повідомлення про виселення з будинку. Виявилось, що Шерон Бялек має значні фінансові проблеми і заборгувала власнику житла $7,5 тисяч. Раніше Кейн заявляв, що звинувачення з боку Бялек є спробою заробити грошей на сенсаційній історії.